За словами двірника парку відпочинку Ольги Філі, жінка прибирає територію 3 місяці. За цей час і сцена, і фонтан почали провалюватися. Було тут дуже гарно все, і то почало різко все провалюватися. Все провалюється. Тут взяв голова сільської ради і засипав. Засипав, думало, що може вода пішла чи що, але ні, дивимося далі, далі. Геть сакори провалюються, так стільки багато цієї, ну, десь підземелля. Голова робить все для хорошого, для людей, щоб все було гарно тут, а воно вийшло наоборот. За словами завідувача сектору археології Державного історико-культурного заповідника Межибіж Віктора В'єтрова, під час закладання парку відпочинку не проводили геологічних та археологічних досліджень. В 16 сторіччі була центральна частина міста Межибіж, в 17-18 поруч були розташовані ратуша і трохи далі на схід торгова площа. Оскільки ця центральна частина Меджибіжа мала дуже щільну забудову, тому всі ці площі мають під ґрунтом величезну кількість підземель, мурованих льохів, входів. На жаль, не проводились архітектурно-археологічні дослідження, хоча зрозуміло, що тут величезна кількість підземних споруд, ну і не проводились геологічні дослідження. Ну і внаслідку ось цих порушень і склалась така критична ситуація, коли на цій площі почали масово утворюватися провалля, які фактично вже руйнують або частково зруйнували вже паркову зону. За словами селищного голови Меджибожа Михайла Демківа, парк збудували у 2017 році на місці колишнього смітника. Воду від фонтану через просідання ґрунту відключили цього літа. У нас загинуло 3 воїни АТО, хлопці молоді. І от я задумався, разом вирішив на виконкомі, порадив, щоб побудувати там пам'ятник, зробити атошникам. За браком грошей геологічні і археологічні дослідження не робили, каже Михайло Демків. Посадовець додає, підсиплють ґрунту і навесні фонтан запрацює. Також, за словами Михайла Демкова, плануємо встановити пам'ятний знак загиблим воїнам АТО та ООС. Чому не робили до цього археологічні дослідження? Це дуже великі кошти. Там будуватися нічого не мало. Ви розумієте, це парк мав бути, красивий парк, да. І археологічно там одну яму викопати, там стоїть до 10 чи 20 тисяч гривень. За словами Віктора В'єтрова, після рясних опадів проваля у парку відпочинку ставатимуть дедалі більшими. Зараз просідання ґрунту становить 1,5 метри, а яму у 2 метри 70 сантиметрів засипало на початку червня, додає Віктор В'єтров. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельниччина.